1950 році в одному з кварталів міста Чикаго у трьох братів виникло бажання розповідати добру вістку дітям, які збиралися на свої ігри в закинутому приміщенні, яке знаходилося навпроти їхньої церкви. Але як запросити їх в церкву? Не варіант, бо можуть не погодитися. Треба йти до них. Але що робити? Вони почали молитися і чекати відповіді. І Бог кожному з них дав ідеї. Перший дуже хотів з ними грати в ігри, другий – вчити біблійні вірші, адже сам це дуже полюбляв і знав, що це дуже треба. Третій казав, що обов'язково мають бути час для того, щоб говорити біблійні істини. Вони зібрали їх на ігри та спілкування. Діти приходили самі і запрошували своїх друзів. Так почався перший клуб. Віршем, який їх надихав, був вірш 2 Тимофія 2,15. Старайся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. Але не забуваймо, що це було в Чикаго, а отже вірш був англійською мовою. І брати побачили, що перші букви декількох слів можна скласти в одне слово. Approved workmen are not ashamed. Так виникла назва клубу «Авана». Клуб почав набирати обертів, і вже зовсім скоро таких клубів по країні відкривалось сотні. Потім вони почали відкриватися за межами країни. Так клуб «Авана» став міжнародним об'єднаним єдиною ціллю – розповідати дітям про Христа. Нарешті перші клуби «Авана» почали відкриватися в Україні, а в 2000 році брати і сестри з Ірпінської біблійної церкви організували клуб «Авана» в Ірпіні, який проходив у спортзалі школи номер 17. Він діяв. Все більше дітей дізнавалось про Ісуса. Приходило до церкви. Вже в 2012 році зустрічі клубу «Авана» почали проходити саме на території Ірпінської біблійної церкви. І більше половини команди – це були ті, хто колись відвідував «Авану». І що ж таке «Авана»? Авана – це веселі спортивні ігри. Це цікава, захоплююча біблійна історія. Неймовірні вечірки. Солодощі та призи. Ще ми вивчаємо вірші, стараємося і таким чином заробляємо аванки – валюта, яка діє тільки на території Авани. І потім ми їх витрачаємо, купуючи собі і своїм рідним подарунки. Найголовніше, чому я люблю Авану, тому що мене тут завжди люблять, чекають, обіймають, приймають. Я тут відчуваю любов і знаю, що Бог мене любить. І коли я підросту, я теж мрію стати лідером Авани, щоб більше людей дізналось про Ісуса. Отож, знай, що якщо тобі від 7 і до 11 років, то приходь на Авану, тебе тут чекають. Щосуботи, 11:00, адреса, місто Ірпінь, вулиця Соборна 1, Ірпінська біблійна церква. Приєднуйся до нас, бо ти того вартий. Інформація прозвучала на правах реклами. Хто з вас вже хоче в Авану? О, декілька людей, чудово. Я думаю, що зараз ми запросимо команду Авани, давайте їх теж зустрінемо оплесками, будь ласка. Молоді дівчата і хлопці, які люблять Бога і дітей, присвятили свій час, замість того, щоб лайкати по суботам фотки ВКонтакті, да, присвятили свій час, щоб служити діткам. Ми чули в презентації, що дитина озвучила, сказала, я люблю Авану через те, що мене приймають і люблять. Ну, приймають і люблять дітей, а як наставники скажуть, чому вони люблять Авану? Вітаємо вас, люба церква. Це ми, ті, хто проводить щосуботи Авану, спортивний клуб для дітей, але не тільки спортивний, тому що головною ціллю це є розповісти біблійну істину. І особливо для тих дітей, які ніяк не долучаються до церкви. Чому ми любимо Авану? Тому що ми любимо Бога і любимо дітей. Тому ми любимо проводити час з дітьми і розповідати їм про Бога. Ми розповідаємо усіх, ми всіх чекаємо на клубі, але наш клуб націлений саме на тих дітей, які ніяк не причетні до церкви, у яких батьки не приходять на церкву або на якісь там заходи, які в нас є в церкві. Тому ми хочемо якось так дітей залучити до церкви. Тому і легше дітям запросити своїх друзів
на клуб, ніж просто сказати, що приходь в церкву. Потім вони приходять в церкву і бачать, що тут все зовсім не так, як вони там думали, чи вважали, чи як їм розповідали їхні бабусі або мами і тати. Тут їх чекають, приймають. Тому ми націлені саме на таких дітей, які не можуть ніяк прийти просто в церкву. І ви можете нам цьому допомогти. Там в коридорі, в холі ви побачите афіші, які ви зможете взяти собі і розклеїти або прицепити кудись, де ви можете це зробити. Тобто, щоб більше дітей дізналося про наш клуб, ви можете це зробити в класі у себе, можете зробити у себе на під'їзді, будь-де, де ви можете зробити, де ви можете це повісити. Ми маємо таку традицію, коли якесь служіння представляє свою діяльність, ми молимось за них, так? А для того ми хочемо запитати, які ваші молитовні потреби? Зараз ми хочемо звернутися до батьків. Коли ви приходите своїми дітьми, ви бачите інших батьків, які не є частиною нашої церкви. Ми б хотіли, щоб ви мали за ціль з ними спілкуватися, і якби будувати якісь відносини, а також будувати відносини з нашими учасниками, тобто з новими друзями ваших дітей. Запитайте, як у їх справи. Тобто, щоб вони побачили не тільки нашу команду, але побачили і церкву, побачили сім'ї. Если вы видите, что у нас в команде много лидеров, то на самом деле это не так, вам кажется. Мы будем очень рады, если вы присоединитесь к нам, и если Бог призывает вас к служению с детьми, если у вас горит эта любовь и огонек, то, пожалуйста, приходите, мы будем вам очень рады. Також ви бачите, що нас тут насправді доволі багато. І у нас Авана триває з 10 до 2, деколи до 3, і ще плюс після Авани у нас завжди є лідерське. І тому ми за цей час встигаємо дуже сильно втомитися, а саме головне – сильно зголодніти. А як ви знаєте, на голодний шлунок творчі думки не приходять. Тому, якщо ви вмієте готувати, і якщо ваше серце розположене до служіння людям, то ми вам будемо дуже вдячні, якщо ви потішите наші серця і наші шлунки. На фоні цього є новий лозунг і заклик. Нагодуй голодного аванівця. Так, і, наприклад, останній місяць у нас, дякуючи Богові, були обіди, і тому в нас є оголошення, що чекає наших аванівців наступної суботи, 19 листопада. Тобто вже цієї суботи у нас буде зустріч, така, яка вже завжди в нас така є. Це зустріч з нагоди Дня осінніх і літніх іменинників. І як завжди, іменинники приносять солодке, а ті, хто народилися весною або взимку, ви просто приходите вітати. Тому вже цієї суботи ми чекаємо на особливу зустріч. Такі особливі зустрічі ми намагаємося робити щомісяця, просто щоб вона була не така, якось міняти програму, змінювати, тому що діти змінюються і не всі діти спортивні. А так потрібно, щоб кожному було щось цікаве. І зараз підніміть руку, хто взагалі ходить на Авану. Є тут в залі такі? Так, класно. І зараз буде для вас у Даніка, є особливе для вас оголошення. Ви маєте не пропустити цей момент, тому що це секретне повідомлення, яке не зрозуміють, можливо, більшість в цьому залі, ті, хто не відвідують Авану. Якщо ви хочете зрозуміти, що це означає, то приходьте до нас на Авану. Ви готові? Добре, давайте, зараз Данік щось... Цікаво, це діє тільки від Даніка, чи, можливо, мені можна спробувати? Можна спробувати. Готові? Діє? Да, я не знаю, що це означає, доведеться прийти на Авану і дізнатися. Ми хотіли би за вас помолитися. Давайте, церква, помолимось. Подякуємо Богу за цих молодих хлопців і дівчат, які його люблять і служать діткам. Господи, ми дуже дякуємо тобі за команду Авани. Дякуємо тобі, Господи, за цих творчих, смиренних, а головне, посвячених тобі людей.
І ти знаєш, які в них є особисті переживання. Ми просимо Господа, щоб ти їм допоміг. Ти знаєш, які в них є особисті труднощі. Благослови їх, Господи. Вони служать тобі, і ти знаєш це. І дякую, що ти проявляєш свою любов за них. Ми просимо, Господи, щоб ти влаштував всі ті випробування, які стосуються служіння їхнього. Допоможи, Господи. І ми дякуємо тобі за цю команду і за роботу з дітьми. Будь благословений, Господи. Амінь.